І чоловік, який конфліктував з ТЦК у Львові, записав відеозвернення. Він каже, що пояснення від військкомату неправдиве. Натомість повідомляє, що повістку йому не вручили, зате нібито забрали тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, яке було в нього з собою. За словами чоловіка, ВЛК востаннє він проходив 4,5 роки тому, а не 9, як зазначили в ТЦК. І також він показав синці на нозі, які залишилися у нього після конфлікту. Це посвідчення, що в мене викрали, я два рази проходив ВЛК, останній раз було це, значить, майже 4,5 роки назад, мені ще там приписали, що в мене з нирками проблема. На 13-й стації мене, коротше, зупинили, тупо, да, забрали посвідчення, дали, коротше, домолитися, я підійшов до буса, я нікуди від них не втікав, хоча міг втікати, але я не хотів втікати, блін, бо я був з Богом, і я розумів, що, типу, ну, коли я з Богом, це правда, а з ким вони були, я то не знаю. Ну і ми перед тим показували відео сутички представників Львівського ТЦК з військовозобов'язаним, власне, і на кадрах видно, що військові намагаються зачинити двері буса, а чоловік якраз ногами їм заважає. В ТЦК відреагували на ці кадри, пояснивши, що їхня група оповіщення зупинила військовозобов'язаного для перевірки документів. Вони виявили, що востаннє громадянин з'являвся у військкоматі 9 років тому, відтак запросили його в салон автівки, щоб виписати повістку. А в цей же час проходила жінка, вона почала знімати авто і військових на телефон, помітивши її, чоловік, не дочекавшись вручення повістки, почав провокувати конфлікт. Це все за словами представників ТЦК. Повістку йому все ж таки виписали і відпустили, написали представники ТЦК, причому наголосили, що чоловіка не били. Йому за мною подону. Не ламайте руки, я вам сказав. Отпустите мужчину! Отпустите его и все. Я его не все, его затримают. Вот ваши подчиненные держат его, удерживают силой. Кто? Кто эти люди? Дай документы мои, покажите. Кто эти люди? Заберите, пожалуйста, документы. Все. Выходим.